Вітаю. Ще під час обговорення стратегічних напрямків розвитку Херсонщини, коли Ігор Цуркан разом з Наталією Шатіловою по ГСІ зробили презентацію проєкту «Втративши домівку, збережи людську гідність», я зрозумів, що це дійсно крутий проєкт. Здавалось би, звичайна побутова дія прання брудного одягу може стати початком змін не лише у зовнішньому вигляді, а й стартом нового життя. Разом з генераторами змін, відвідав локації, на яких заплановано створити гуманітарні хаби, де херсонці збиратимуться і у безпеці братимуть участь у різноманітних тренінгах, знайдуть підтримку психологів та однодумців. Зараз тривають роботи з облаштування, і вже з вересня перший хаб запрацює у місті. Як людина, хочу подякувати Наталі та Ігорю за цей важливий соціальний проєкт і вже як посадовець подякувати за таку синергію громадянського суспільства і влади. Тому, шановні представники громадських об'єднань, не зволікайте, Херсонщина відкрита до всіх проєктів, чекає ваших креативних ідей.